Це гості з Дніпра, і кухня львівських закладів їм до смаку. Я замовила жульєн. Я замовила котлети з птиці. Жульєн та лікер замовила. Я замовила салат та сік. А це вже зовсім інший заклад, і тут на свій обід чекає група студентів. Здавалось би, що спільного між цими людьми? А спільне є, кожен відвідувач львівських пабів, кафе і ресторанів цієї п'ятниці – учасник акції «Відкритий чек». І гостям з Дніпра якраз пояснюють правила. В рамках сьогоднішньої акції «Бієнале довіри» ми довіряємо вам визначити самим для себе ту суму, яку ви бажаєте сьогодні заплатити в нашому закладі. В цю акцію входять всі безалкогольні напої і страви, крім алкоголю. Алкоголь оплачується повністю. Ми приносимо чек і разом з тим приносимо листівку і розповідаємо людям про умови цієї акції. Наші герої з Дніпра насмакували на 615 гривень, тож у чеку, там, де відведене місце для суми, яку вони хочуть залишити, вписують аналогічну цифру. І це без чайових. Кажуть, вірять у те, що все прораховано чесно і за прийнятими правилами. Звісно, гарна акція, але мене є сумнів насчет того, що наше суспільство, наші люди готові до таких акцій. Може бути шара. Наш народ дуже любить шару, тому може поводитись нечесно. Студенти мають дещо іншу думку. Переконані, у багатьох закладах задорого, тому платитимуть у відповідності до того, що скаже шлунок. По тому, як ми наїмося, подивимося. Якщо не наїмося, то заплатимо стільки є, може навіть більше. А якщо ні, то на менше. Тих, що таки платять менше, також вистачає. Дуже багато хто лишав більше, ніж потрібно. Дякували, казали, що їм страви сподобались. Звичайно, були такі люди, що й менше були. Дехто не може собі дозволити, а про цю акцію знають багато, оскільки ми рекламували брошурки в нас. Я вважаю, що це дуже хороша ідея, так як ми показуємо, що ми довіряємо людям. Тобто заклад показує, що є довіра до людини, і людині це приємно. Акція «Відкритий чек» – лише одна із кількох подій цьогорічної відкритої платформи «Бієнале довіри», на меті якої відновити та утвердити соціальну звичку взаємної довіри, створюючи таким чином сприятливе середовище для економічного, суспільного та культурного благополуччя. Хто пропустив «Відкритий чек», не засмучуйтесь, про довіру говоритимуть також на лекціях та інших подіях до 21 жовтня. Олег Галів та Віталій Руденко, «Правда наживо», телеканал НТА.